Ойчизна, Роман Пісарський. Ойчизна, звикле слово, а ти лі значи. Ойчизна, пінкне слово, як є тлумачить. Ойчизна, то я в воні квітами обсипане, і модри хабре збоже, і ясний шпів сковронка, і сребрновузьке фале, оджанське і вішляне, скаліста грань та джанська, і мазовецька вонка. Ойчизна, єдно слово, а ти лі трещі. Ойчизна, велике слово, Co jest mieście? Ojczyzna to wsi, miasta, ulicy i stadiony, I wszystkie polskie huty, i wszystkie polskie szkoły. To porty i okręty, i może brzeg zielone, to zwykły dzień робочи, i święty dzień wesoły. Ojczyzna, bliskie słowo, ні w serca wszystkie. Ojczyzna, zwykłe słowo. Czemu tak bliskie? Ojczyzna to czas dawny, ojczyzna to czas blisk. То милый дам родни і матки очі ясне. Ойчизна то є смова, знайома от ковиски, Ойчизна то ми самі, і серце наше власне.